Ліки за квіти. До Верхньодніпровського будинку інтернату номер 1 привезли новий стоматологічний апарат і медикаменти. Закупили це за гроші, що їх зібрали на благодійні квіткові барахолці. Придумали розпродаж райський сад представники біржі благодійності «Доброді». Допомогли голландські квітникарі. Апарат вже встановили та підготували до використання. Як це було, розкаже Аліна Ілівтєрова. У домі-інтернаті мешкає 120 хлопчиків та юнаків із важкою формою розумової відсталості. Через специфіку діагнозів багатьом дуже важко, а іноді й неможливо дбати про себе самостійно. Наприклад, чистити зуби. Кожні 3 місяці лікар-стоматолог перевіряє всіх дітей та завжди знаходить якісь проблеми. Але повноцінно лікувати вихованців йому складно, бо стоматологічній машині, що вона була в інтернаті, років більше, ніж лікарю. Ну, 79-го року – це... Больше, чем мне. Полноценного лечения она не позволяла. Единственное, что она позволяла, это посадить ребенка, если нужно, удалить. На розпродажі квітів «Райський сад» від біржі благодійності «Добродій» вдалося зібрати 182 тисячі гривень. Цього вистачило, аби придбати сучасну стоматологічну установку. Це сучасна стоматологічна установка, яка дозволить якісно займатися обслуживанням нашого контингенту дітей, тому дякую. На решту коштів закупили запас підгузків та ліків. Медики кажуть, цього вистачить десь на півроку. Підгузкам лікарі раді особливо, адже їх завжди не вистачає. У нас їх не вистачає катастрофічно, тому що це дітки, яким потрібно їх міняти, і діти, і більш старші, яким потрібно міняти 3-4 рази в сутки. Ну, не виходить. У нас, якщо є один памперс в день, то вже ми щасливі всі, і співробітники, і діти. Нам десь місяців на 6-7, я думаю, хватить прекрасно. Ми будемо просто почувати себе, особливо вони будуть почувати себе комфортно. Не обійшлося і без подарунків для вихованців. Їм передали святкові набори цукерок. Давайте похлопаємо, скажемо спасибо. Очень знаменательно, что организовали это событие, эту акцию именно с тем, чтобы продать цветы, потому что на нашем красивом экологически чистом острове цветы очень любят. Мы очень благодарны всем добрым людям, очень благодарны всем, кто приезжал и участвовал там всем. До последнего, кто купил там цветочек, орхидею и вложил эту сумму денег в то, чтобы у нас появилась стоматологическая установка, которая действительно принесет радость детям и нам, обслуживающему персоналу, потому что мы действительно очень заботимся. Благодійники кажуть, якщо хтось не встиг допомогти вихованцям Верхньодніпровського дому-інтернату номер 1, але хоче створити новорічне диво, може долучитися до іще 2 відкритих проєктів. Детальну інформацію, як і реквізити для допомоги, можна знайти на сайті біржі благодійності «Добродій». Горячих проєктів у нас 2. Перший – це дівчинка Вероніка зі слуховим апаратом, яка залишилась зібрати всього 15 тисяч гривень, для того, щоб закупити їй до Нового року апарат. Це можна зробити на сайті нашої біржі. І мальчик Філіп, який болен аутизмом, і йому остро необхідна реабілітація з педагогом. Аліна Ілівтєрова, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.